Пенсійний фонд України в Закарпатській області на час карантину вводить певні обмеження в обслуговуванні. В першу чергу я прошу старше покоління, щоб обмежити доступ до органів пенсійного фонду. Ми, в свою чергу, своїх людей захищаємо, що можна, масками, рукавичками і так далі. Але по всіх тих вимогах, які на сьогоднішній день, ми вже перестанемо допускати людей до наших залів очікування. Тобто, якщо людина потребує нашої послуги, а я би сказала так, що постаратися не обмежитися, тому що терміни призначення пенсії, згідно з законом, який підписав, ви знаєте, президент, у нас, слава Богу, буде продовжуватися. Тобто, не втратить термін на 3-місячне призначення пенсії. Деякі зміни на час карантину вводяться і в порядок роботи пенсійного фонду. У нас буде або скриночки, або буде виходити особа, яка буде забрати пакет документів від пенсіонера, відповідно її обробляти і виносити на вулицю, віддавати людині. Так? Але в першу чергу ми, це в нас буде пенсіонер, йде, на жаль, ми оформляти будемо це документи на поховання. Так, тут ми безумовно будемо робити. Разом з тим, якщо на призначення пенсії аж дуже комусь горить, то будемо приймати. Щодо видачі додаток ОК-5, особливо працюючих, я всіх попереджую, ми ці ОК-5 перестанемо видавати. Чому? Тому що по місцю роботи бухгалтер має можливості сам, самостійно вийти на наш реєстр і витягнути всі дані по працюючій людині. Тут закликають не хвилюватися стосовно вчасного нарахування пенсій. Пенсії вже давно нараховані, тобто в нас вже проводиться виплата. На сьогоднішнє число це маємо 18 число. Пошта в протизвичайному режимі виплачує. Фінансування проходить щодня. Головне управління, структура, так наші, люди працюють в штатному режимі. Тобто затримки з фінансуванням, з виплати ставку немає. Ми контактуємо як з Ощадним банком, який видає готівку, так само з Укрпоштою, яка так само забезпечує доставку. Водночас повідомляється про можливість вирішити більшість питань без особистих візитів, скориставшись онлайн-сервісами веб-порталу Пенсійного фонду України. Чи в нас працює гарячі телефонні лінії? Пенсіонери можуть звернутися на гарячу телефонну лінію. Є веб-портал, де можете так само подати заяву звернення, можете подати заяву на один дотик на призначення пенсії. Весь перелік документів і весь порядок, як працює орган пенсійний онлайн-режим, у нас вислали на нашому Фейсбуці і на нашому веб-порталі. Будь ласка, можете звертатись, телефонувати. Це буде краще спілкування, чим вживу приходити заряджати один одного, скажімо, негативом і разом з тим, не дай Боже, хворобою.